Уже кілька років поспіль Черкаський заслужений академічний народний хор радує черкасців та гостей міста різдвяним вертепом. Дійство, яке складається із двох частин, перша за біблійними мотивами розповіді про народження Господа мира і Ісуса Христа, і друга – українські народні колядки, щедрівки, віншування. Модними сучасними словами це називається народний мюзикл. От ми сьогодні і реалізовуємо його в життя, цей народний традиційний мюзикл. Це звичаї, обряди, танці, пісні, які переплетені театралізованим дійством. А людям цікаво, коли йде і акторська майстерність, і влучне слово, гарний декламатор на сцені, і чудова пісня у виконанні професійних артистів. І це все, об'єднуючи в єдине ціле, дає хороший продукт, який і зосереджує глядача. Люди з кожним роком приходять, бачать, приходять вже сім'ями, запрошують друзів, дітей. Благословенна буде ця хвилина. Для вас є в мене радісна новина. Дивіться, мене візіренька палає. О, вас облить ясла в ожиданні. Отож, мерщіть, ідіть. Пора душати Вифлеєм. Месію привітати. У циклі різдвяно-новорічних свят, які традиційно ідуть в обласній філармонії, український вертеп у виконанні черкаського заслуженого академічного народного хору – один з улюблених у програмі. Дуже подобаються наші народні традиції і хочемо собі начебто покращити наш вечір, щось зробити приємне. Нам подарували квитки і ми вирішили піти. Взагалі-то ми вчителі і ми дітей учимо народні самі традиції. Самі робимо вертеп у школі, тепер хочемо подивитися, як це роблять професіонали. Люди люблять українську пісню, народну пісню, а залежить це також від того, як активно працюють самі артисти. Сьогодні я, як керівник закладу, пишаюся оновленим складом Черкаського народного хору. Прийшло багато молоді, досвідчених професіоналів, які активно працюють. Вони мають величезне бажання розвивати народне мистецтво. Вони вивчають репертуар, вони долучаються до театралізації. Щороку український різдвяний вертеп доповнюється родзинками, аби залишатися цікавим для глядачів. Тому багато ходять на їх виступи по кілька разів.